Вітаю вас! Це новини на СТС і з вами я, Сергій Діденко. Головні події п'ятниці, 14 грудня, вже готові розказати і мої колеги. Далі коротко про таке. Депутати затвердили кошторис області, що включили у бюджет. Включено те, що треба включити, воно все включено. Вибух на Чорнобильській АЕС. Спогади сумчан. На збори буквально пару часов тільки далі і срочно послали туди. Чоловік бив та знущався над дружиною на очах у дитини. Він маму, коли ще біжав, він її бив на моїх глазах, він її душив. На Сумщині палала база відпочинку. У селі Чернеччина Охтирського району загорівся один із дерев'яних будинків – котедж у парку «Славна». Є постраждалі. У лікарні опинилося двоє відпочиваючих. Одна людина отримала опіки, а в іншої – сильні порізи від скла. Наразі правоохоронними органами проводяться слідчо-оперативні дії щодо встановлення обставин події та причини виникнення пожежі. У селі Герасимівка Роменського району у зачиненому будинку знайшли мертву жінку. За словами односельчан, вона довгий час не виходила на вулицю та не відкривала двері. Люди занепокоїлися та викликали рятувальників. Ті за допомогою спеціальних інструментів відчинили двері до помешкання, де і знайшли тіло пенсіонерки. Наразі всі обставини та причини смерті з'ясовують правоохоронці. Бюджет Сумщини та зміна кадрів – головні питання сесії обласної ради. На що планують витратити державні кошти та які комунальні підприємства отримали нових керівників – дивіться вже за мить. Сесія Сумської облради розпочалась привітаннями та нагородженнями. Голова ради Володимир Токар отримав орден Верховної Ради України за вагомий внесок у розвиток області та професіоналізм. Ну, а я хотів би подякувати всім депутатам, бо це не моя нагорода, це наша з вами нагорода, тому що ми плідно працюємо 2 роки, і в нас немає ніяких зривів, нічого. Після перейшли до роботи. Одне з найголовніших питань сесії – прийняття кошторису області на 2019 рік, головного фінансового документу регіону. Хотілося б бачити в этом документе не только стратегию развития области, но и четкую конкретику, чтобы уже завтра мы смогли прийти и своим избирателям рассказать, куда, как и когда эти деньги будут потрачены. На школы, на больницы, на детские садики, на дороги, в каком объеме все это будет делано. И чтобы мы действительно смогли перед избирателями отчитаться за каждый потраченный рубль. Загальний обсяг бюджету області попередньо складає понад 6,5 мільярдів гривень. Із них понад мільярд – це власні надходження. Усе інше – державні субвенції різного спрямування. Найбільша сума коштів передбачена на соціальний захист, а саме допомогу родинам з дітьми, субсидії та інші види виплат. Також чимала частина коштів – це медична субвенція. На неї передбачено більше 800 мільйонів гривень. Ясно, що не вистачає нам коштів, не вистачає. Багато ми хотіли б ще більше зробити. Багато треба там і в медицину там вложити коштів, але їх не вистачає. Ну, краще стало там по децентралізації, краще об'єднані територіальні громади, краще фінансуються на сьогоднішній день. Але там порядок, там де дуже якби розумний голова. Окрім бюджету, під час сесії відбулись і кадрові зміни в області. Було винесено питання про подовження контрактів з головними лікарями Сумської обласної клінічної лікарні, Сумської обласної клінічної стоматологічної поліклініки, Сумського обласного кардіологічного диспансеру. Також було винесено питання про призначення на посади керівників комунального автотранспортного підприємства Сумської обласної ради, комунального підприємства «Аеропорт Суми», ОКАП «Суми Балагроліс», школи вищої спортивної майстерності Сумської кінної ДЮСШ. Депутати обласної ради сподіваються, що нові керівники виправдають надії, а ті, кому продовжили термін, працюватимуть з кожним роком все краще. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко, новини СТС. Ще мінус один. Дмитро Лантушенко більше не начальник управління молоді та спорту Сумської облдержадміністрації. Чиновник звільнився з займаної посади. Він обіймав її з травня 2014 року. Вважаю, що я та моя команда досягли дуже багатьох успіхів. Наприклад, значно було збільшено фінансування і управління як по галузі фізичної культури, так і по молоді. І це відбулося на підставі відповідних результатів і спортсменів. Я вирішив дійсно піти з посади, тому що вважаю, що мають бути в моєму житті нові певні виклики.
У подальшому Дмитро Лантушенко планує брати участь у президентській кампанії Петра Порошенка. Щодо депутатства у Сумській міськраді складати з себе повноважень не буде. Наступного тижня у Сумах планують провести конкурс на посаду начальника управління молоді та спорту Сумської облдержадміністрації. Нагадаємо, 27 листопада з посади пішов Микола Подопригора, заступник голови Сумської ОДА. 14 грудня в Україні вшановують пам'ять учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. Тоді, 32 роки тому, тисячі українців відправили рятувати світ від наслідків техногенної катастрофи. Більшість з них навіть не усвідомлювали, наскільки сильно зміниться їхнє життя. Історії ліквідаторів збирала Ірина Дворниченко. На перший погляд тут зібралися зовсім різні люди, але їх об'єднує одне. Всі вони – ліквідатори аварій на ЧАЕС. Не шкодуючи свого здоров'я та сил, ці чоловіки та жінки рятували нашу країну від наслідків вибуху. Цього чоловіка звати Борис. У минулому він медик, працював на станції швидкої допомоги. Розповідає, що у травні 86-го року його терміново відправили на атомну електростанцію. На збори буквально пару часів тільки далі і срочно послали туди. Ну, мы там оказывали помощь и местному населению, и ліквідаторам. 600 тисяч. Саме стільки чоловік ліквідовували аварію на Чорнобильській АЕС. Багатьох із них вже немає серед живих. Сотні тисяч людей померли через променеву хворобу, онкологічні захворювання та патології. А більшість з тих, кому вдалося вижити, стали інвалідами. Історія цього чоловіка це доводить. Пан Сергій після перебування у зоні вибуху тепер інвалід другої групи. 13 виїздів у мене в третю зону, це на станцію. Працював на станції в турбінному цеху по дезактивації приміщень, уборці приміщень. Сьогодні всі ці люди зібралися тут, біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля, аби вшанувати пам'ять загиблих та покласти квіти на знак пошани. Цей день, звичайно, завжди має бути в нашій пам'яті. День тих людей, які... Ну, не побоюсь цього слова, своїм героїчними вчинками врятували і локалізували цю катастрофу. Ірина Дворниченко, Кирило Ульянченко, новини СТС. Душив на очах у дитини та погрожував вбити. Із такою історією до нас звернула сумчанка, яка запевнила, її переслідує колишній чоловік. У центрі сімейного конфлікту семирічна донька. Наразі за дитину борються обидва батьки. Подробиці родинної драми від Анастасії Островкової. Я дитину взяла на руки і вийшло так, що він мене ногою вже відторив, і я упала на підлогу. Почала виходити з кімнати, бо я з ним, коли він в алкогольному сп'янінні, я старалася з ним не спілкуватися, щоб його більше агресію, щоб в нього не було більше. Йшла до сусідів ночувати. Разом із вже колишнім чоловіком Лариса прожила трохи більше 10 років. Мешкали у гуртожитку. Це почалося до народження дитини, як сказати, можна було ще терпімо. А коли донечка народилася, він якийсь став дуже агресивний. Щодо мене, щодо моєї дитини. Якось фіксувала оці побої або синці? Ні, синці я не фіксувала, тому що він мене дуже лякав. Якщо ти подасиш, я тебе уб'ю, я тебе принижу і ти станеш бомжом, ти не житимеш. Наразі між колишніми судова тяганина. Наскільки я знаю, він був притягнутий до адміністративної відповідальності за вчинення насильства в сім'ї. Це санкція передбачає або штраф, або громадські роботи, або адміністративний арешт. Нам вдалося зв'язатися з чоловіком Лариси. Той усе заперечує. Це правда, що застосовували насилля до дружини чи ні? Це ніяких доказательств немає. Ніхто її не бив, не трогав. Те, що це все... Де підтверджені дані? Як ви приблизно бачите подальший розвиток подій? Розвиток подій? Я взагалі хочу з дітьми зустрічати. Вона взагалі не дає. Втім, на зустрічі з нами чоловік відмовляється. Дівчинка, я вимовляю, що якщо на камеру, я нічого не буду робити сам. Не так я можу. І то я зараз посоветуюся з начальницею. Однак у центрі уваги – дитина. Дівчинка у свої 7 рочки вже надовго запам'ятала модель поведінки батька. Папа тільки приходить, мене побачить. Просто він маму колись обіжав, він і бив на моїх глазах, він і душив. Душив? Ти тоді злякалась? Да. Дуже.
Чи зустрінеться батько із нашою знімальною групою та як аргументує свою поведінку, дивіться у наступних випусках новин. Анастасія Острукова, Юрій Іщенко, новини СТС. КП «Електроавтотранс» відмовилося довозити пасажирів до Центроліту через вибоїни на дорозі та ожеледицю. Тому вранці тролейбус номер 7 змінив свій напрямок руху. Рогаті не доїжджали до кінцевої та розверталися біля зупинки пансіонат для ветеранів. Людям доводилося йти пішки. Проте опівдні тролейбуси вже курсували біля заводу «Центроліт». Чому водії рогатих не захотіли доправляти сумчан до віддалених точок обласного центру, ми поцікавилися у КП «Електроавтотранс». Проте там від коментарів відмовилися. Вихідні на Сумщині очікують без опадів. Про це повідомили в обласному гідрометцентрі. Любителям снігопадів та морозу доведеться почекати ще тиждень. Наступних кілька днів зніжити у місті не буде. В суботу і в неділю на Сумщині очікується хмарна з проясненнями погода, без істотних опадів. Температура повітря вночі знижуватиметься до 50 градусів морозу, а вдень становитиме від 2 до 7 морозу. Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Не перемикайте, далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся на СТС. Екологічна ситуація в області під контролем, наголошують у департаменті екології та охорони природних ресурсів Сумської облдержадміністрації. Ну, на сьогодні, по тих даних, які знаходяться в нас в департаменті, екологічна ситуація в області знаходиться на належному рівні. Тобто, судячи по тому, якщо ми беремо статистичні дані по викидах забруднюючих речовин в атмосферне повітря, то вони не перевищують норм. Тобто, не перевищують норм і область знаходиться в ряді позитивних областей щодо екологічної ситуації. Жителів Сумщини хвилює питання перезатарення пестицидів, хімічних засобів захисту рослин, щоб вони не шкодили здоров'ю людей та природному середовищу. Департамент активно займався цим питанням у 2018 році. У Роменському районі ми зробили цю роботу, тобто у нас є переможці по тендерних пропозиціях, які виконали ці роботи. Було перезатарено десь 54 тонни. Наші спеціалісти їздили, вже зробили прийомки робіт. І я думаю, що до кінця року буде завершена робота по перезатарюванню в Охтирському районі. На жаль, в цьому році по Сумському району в нас якби не вийшла процедура перезатарювання, тому що ми робили тендерні пропозиції через систему «Прозоро». Але, на жаль, не було переможців, тому торги не відбулися. Но ми плануємо прийняти програму на 2019-2023 роки, в якій також будуть передбачені ці заходи. Тобто ми плануємо продовжити цю роботу із знешкодження цих небезпечних речовин. У нас на сьогодні найбільшими підприємствами, які найбільшу кількість речовин викидають в атмосферне повітря. Це Сумихімпром, управління магістральних газопроводів, Охтирка НГВО, Охтирка Нафтогаз. Але показники в них не перевищують. Вони просто викидують велику кількість забруднюючих речовин в атмосферне повітря. На сьогодні вони розробляють заходи щодо зменшення цієї кількості. Нова програма на 2019-2021 роки. І плануємо також цей захід по перезатарюванню хімічних засобів захисту рослин, по створенню нових об'єктів природозаповідного фонду, по встановленню об'єктів. Шкодять навколишньому середовищу і викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря з підприємств. На сьогодні найбільшими підприємствами, які найбільшу кількість речовин викидають в атмосферне повітря. Це Сумихімпром, управління магістральних газопроводів, Охтирка НГВО, Охтирка Нафтогаз. Але показники в них не перевищують. Вони просто викидують велику кількість забруднюючих речовин в атмосферне повітря. На сьогодні вони розробляють заходи щодо зменшення цієї кількості. Я думаю, що ситуація буде покращуватися. У департаменті екології
екології та охорони природних ресурсів наголошують, що ситуація у регіоні контрольована. Не треба хвилюватися, тому що всі ці підприємства повинні працювати на підставі яких-то дозволів. А дозволами видаємо тільки в тих випадках, коли ці викиди не перевищують норм. Також на території області розташовані 19 полігонів твердих побутових відходів. Всі вони проходять паспортизацію кожен рік. Ця процедура дає можливість знати, чи придатні полігони для подальшого накопичення побутових відходів. Крім того, прийнята й нова стратегія управління відходами до 2030 року. Вона передбачає зменшення накопичення твердих побутових відходів, тобто переробка, сортування, утилізація і зменшення самих обсягів. Буде на сьогодні не збільшуватиметься площі полігонів, не збільшуватиметься кількість полігонів. Тобто будуть розроблятися заходи, які будуть сприяти зменшенню накопичення цих твердих побутових полігонів. Буде розроблена регіональна програма поводження з твердими побутовими відходами, і там будуть передбачені заходи, які будуть цьому сприяти, і будуть прийняті ці заходи. Можливо, буде створене підприємство, яке буде займатися сортуванням. Можливо, ті підприємства, які виготовляють ці тверді побутові відходи, вони будуть передбачати заходи на вторинну переробку цих відходів. Тисячі став роком автомобільних доріг в Україні і на Сумщині, зокрема. У цьому році в областях значно збільшилося фінансування на їх оновлення. З початку року до Сумської обласної державної адміністрації був доведений ліміт використання коштів на ремонти і утримання автомобільних доріг місцевого значення в цілому в сумі 457 мільйонів гривень. Ця сума стала рекордною для області. Мережа автомобільних доріг на Сумщині становить 7200 кілометрів. З них 2100 – це дороги державного значення і 5100 – місцевого. Останні з 1 січня в рамках децентралізації передали у підпорядкування управління інфраструктури Сумської облдержадміністрації. Тож їх активно ремонтували. Наймасштабнішим об'єктом, мабуть, всі знають, це був такий досить серйозний проєкт ремонту автомобільної дороги Харків-Ахтирка. На території Сумської області було відремонтовано 22 кілометри цієї дороги поточним середнім ремонтом. В управлінні інфраструктури впевнені, що у найближчі 10 років місцеві дороги Сумщини приведуть у належний стан. У 2018 році, відповідно до бюджетного кодексу, 50% суми надходження Державного дорожнього фонду було направлено виключно на дороги. На наступний рік ця сума буде цей відсоток буде складати 75% від надходжень до Державного дорожнього фонду, і вже в 2020 році 100% коштів, і ця сума вже буде складати там близько мільярда гривень. Це виключно на дороги місцевого значення. Одним із важливих напрямків роботи управління інфраструктури є і питання забезпечення транспортом та відшкодування проїзду пільговим категоріям населення області. У кожному з цих напрямів є проблемні питання, які доводиться вирішувати. Перевізники на сьогоднішній день фактично не в змозі оновлювати рухомий склад. Це перша проблема. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що зменшується пасажиропоток. Пов'язано з тим, що зменшується купівельна спроможність населення. Пов'язано це з тим, що досить суттєві проблеми з відшкодуванням пільгових перевезень, як в автомобільному транспорті, так і на залізниці. Також останнім часом до управління інфраструктури почали звертатися жителі сільської місцевості з питань закриття відділень Укрпошти. Ситуація складна, але повинна згодом покращитися, наголошують чиновники. Ініціював президент виділення 500 мільйонів гривень фінансової допомоги, фінансової підтримки державному підприємству «Укрпошта» для того, щоб підвищити рівень оплати працівників, які працюють на пошті на сьогоднішній день, не допускати, ще раз кажу, закриття відділень поштового зв'язку. В управлінні інфраструктури обіцяють тримати це питання на контролі, а наразі чекають директиви з Міністерства інфраструктури.